29-річна жінка виходила з ліфту тієї багатоповерхівки на Полтавському шляху. Несподівано на неї напав чоловік, погрожував ножем та відібрав гроші. Жінка одразу звернулася до правоохоронців, однак наступного дня в цьому ж будинку постраждала ще одна дівчина. Злодій викрав її телефон та втік. Дівчина спускалася на ліфті з верхніх поверхів вниз. І при виході неї з ліфта він напав на неї і, застосувавши до неї погрозу вбивством, приставивши ніж до шиї, заволодів належним її мобільним телефоном марки iPhone 10 та гаманцем з банківськими картками. Пізніше копи знайшли ймовірного нападника. Ним виявився 35-річний безробітний чоловік. Наразі поліціянти встановлюють його причетність до інших схожих злочинів у місті. За вчинення вказаних нападів йому за погодженням з місцевою прокуратурою повідомлено про підозру у вчиненні двох розбійних нападів, а до суду скеровано клопотання про обрання йому тримання під вартою у вигляді запобіжного заходу без можливості внесення застави. Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожує до 10 років тюрми. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив».